Доброго вечора в ефірі телеканалу «ІНТБ Новини». Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Облрада прийняла бюджет на 2017 рік. 22 грудня відзначає храмовий праздник Архікатедральний собор. У Тернополі збирають обгортки з цукерок для новорічних прикрас. Бюджет на 2017 рік Тернопільщина має. На останньому засіданні депутати проголосували за головний документ області на наступний рік та внесли поправки в діючий. Детальніше розкажуть наші кореспонденти. Чи не вперше в цьому році депутати обласної ради майже вчасно розпочали засідання. Спершу вручили нагороди, нагрудні знаки за оборону Луганського аеропорту, посмертно присвоєно Оресту Квачу та Андрію Юркевичу. Орден за мужність 3-го ступеня вручили командиру відділення протитанкового дивізіону окремого штурмового батальйону «Айдар» та тернопільському журналісту Віталію Дереху. Відзнаки та медалі вручили і волонтерам за сприяння Збройним силам України. Трохи пізніше більшістю голосів проголосували за звернення громадського ініціативи села Максимівка щодо присвоєння звання Героя України посмертно Юрію Горайському. Однак головним питанням сесії був бюджет області на 2017 рік. Він складає майже 5,5 мільярдів гривень і вдвічі більшим є обсяг місцевих бюджетів Тернопільщини. Обсяг місцевих бюджетів складе 10,5 мільярдів гривень або на 3 мільярди гривень більше, як бюджет 2016 року. З них власні доходи, які вже перевищили в цьому році 2 мільярди гривень, фактичне виконання, будуть складати 2,4 мільярда гривень. Базова дотація зростає на 92 мільйони гривень. Освітня субвенція майже на 400 мільйонів гривень. Медична субвенція на 300 мільйонів гривень. На 637 мільйонів гривень зросте субвенція на надання пільг та житлових субсидій, а також буде дві нові субвенції. Більше 4 мільйонів гривень на придбання ангіографічного обладнання і майже 14 мільйонів гривень на лікування окремих захворювань. Загалом, каже Степан Скибеляк, доходи та видатки місцевих бюджетів на 2017 рік зростуть на більш як 40%. Адже збільшилися і відрахування з ПДФО з 15 до 18%, а також передано на місця акцизний та єдиний податки та податок на майно. Збільшився і обласний бюджет. Обласний бюджет буде складати на наступний рік майже 5,5 мільярдів гривень, плюс до показників бюджету 2016 року 1,3 мільярда гривень або 31,3%. На реалізацію обласних програм у бюджеті передбачили 32 мільйони гривень. Переважно це соціальні програми. Турбота – 4,8 мільйона гривень. Зовнішньоекономічне співробітництво – 700 тисяч, молодь Тернопільщини – 765, програма оздоровлення дітей – 5,5 мільйонів гривень, програма підтримки осіб, які брали участь в антитерористичній операції – більше мільйона гривень, програма розвитку агропромислового комплексу – 1,1 мільйона гривень. І розробляється програма, вона вже була, пам'ятаєте, виносилася на попередній сесії, але відклали розгляд даної програми, де будуть кошти з обласного бюджету на підтримку якраз дітей-сиріт. Врешті 49 депутатів проголосували за, і область отримала новий бюджет. Окрім нього, депутати проголосували іще за низку питань, зокрема, вирішили, що наступний рік буде роком підприємництва. Також без обговорення прийняли і програму розвитку підприємництва. Прошу, ставимо даний проект рішення за основу і в цілому. Без обговорення. Без обговорення. От раз попробуємо, як ми всі разом любимо підприємців. А якщо не любимо, значить не проголосуємо. Прошу, ставимо на голосування. От зараз побачу. Компромісний варіант. Прошу підтримати. Значить, хто не проголосує, не любить підприємців. Прошу підтримати. За 43 рішення прийнято. Підтримали депутати і програму розвитку видавничої справи та видавничого простору, а також після довгих обговорень таки проголосували за програму розвитку кінематографії в області на найближчі 4 роки. В тексті програми є питання власне проведення кінофестивалів в Тернопільській області, організації проведення прем'єрних показів кращих вітчизняних і зарубіжних кінострічок та зустрічі з кіномитцями. Вважаю, що за передбачені 30 тисяч гривень на рік
реалізувати цей план і цю мету не буде можливим. Я би пропонував по даній статті 1.10 в частині фінансування обласного бюджету передбачити в розмірі не 30 тисяч, а 100 тисяч по роках виконання заходів програми. Придбання комп'ютерного спілкування для монтажу відео і створення якісної анімації – 161 тисяча. Товариство, ну, в принципі, нам треба поки що бачити план розвитку взагалі цієї структури. А потім вже говорити, чи ми будемо документальне кіно зараз знімати, яке зараз найбільше популярне, і те, що наша Тернопільська область позиціонує себе як туристична, то навпаки треба нам робити документальні фільми про досягнення там, от, свята замків, фестивалі, Лемківська ватра, Борщівська вишивка, розвиток територіальних громад. А ми будемо говорити про анімацію, товариство. Також звернулися до Верховної Ради щодо підтримки мораторію на експорт лісоматеріалів у необробленому вигляді та до президента щодо відставки голови Нацбанку України Валерії Гонтаревої. У Тернополі в наступному році з'явиться нова тролейбусна лінія. В міській раді мають намір прокласти її на вулиці Бродівській в напрямку села Біла. Звернення вже декілька років є від мешканців, там дуже багатоквартирних будинків, гуртожитків. Питання стоїть не так в тролейбусі, як в вартості проїзду. Так? А сьогодні тролейбус – саме дешева вартість проїзду, іде компенсовувати всіх пільговиків. Крім того, це і комунальний транспорт, який ми завжди можемо контролювати. Оскільки були ці звернення, оскільки там географічно є можливість зробити тролейбусну лінію, то її почнемо робити. В планах, розповідає Сергій Надал, побудувати тролейбусні лінії по всьому місту, де це дозволяють правила дорожнього руху та географічне розташування. Наприклад, в Кутківці і Прийнятин це буде проблематично зробити. Так? Це буде проблемою, скажімо, на Новому Світі. Але інші частини міста, де є можливість протягнути, ми будемо кожного року поетапно додавати нові тролейбусні лінії. Зелені шляхи на Тернопільщині та перспективи розвитку об'єднаних територіальних громад у галузі туризму. Ці та інші питання обговорювали під час регіонального туристичного форуму, який днями відбувся у Теребовлянському районі. Україна – дивен край. Так назвали свою всеукраїнську ініціативу представники громадської організації «Туристична асоціація Тернопілля», яку презентували під час регіонального туристичного форуму. Кожна наша громада, вона є індивідуальна, кожне наше село чи містечко, воно має свої традиції, звичаї, кулінарію, ну все різне, абсолютно різне. Кожна має своїх історичних чи літературних героїв. Так от, за малі кошти, тільки з підтримкою громади і з розвитком того проєкту з боку вже туристів, можна по цілій Україні створити отакі осередки, куди можна буде привозити організовані і неорганізовані групи туристів. Це насправді буде дуже мало коштів, але принесе дуже величезний результат. Учасники форуму акцентували увагу на питаннях створення мережі туристичних зелених шляхів. В області їх планують розвивати поки що у двох районах. Зелені шляхи мають шанси розвинутися довкола двох національних парків існуючих. В першу чергу це на півночі області Національний парк Кременецькі гори і в південній частині Національний парк Дністровський каньйон. Ну і також недавно затверджена стратегія розвитку туризму, де визначені ключові території для розвитку. Я думаю, що в цих місцях теж є перспектива, тому що Тернопільщина не є промисловим краєм, і шанси для розвитку таких зелених туристичних маршрутів, вони є практично по всій області. На Тернопільщині вже схвалена стратегія розвитку туризму на 2016-2020 роки. В рамках цього плану громадам та містам області пропонують розробити свої програми, так би мовити, на місцях. Це є короткотермінова стратегія, це документ, який був і є необхідний для того, щоб всі міста, райони, громади орієнтувалися, куди ми рухаємося. І в першу чергу це є формування комплексного туристичного продукту «Тернопілля New Emotions», який ми вже промуємо. І, власне, де в стратегії ми, знову ж таки, орієнтуємо людей на те, що два моменти є. Тобто треба створити туристичний продукт, і багато для цього вже зроблено, і, знову ж таки, активно займатися його промоцією. Найближчим часом, я думаю, у нас в області вже розпочнуть реалізовуватися перші проекти, тим більше, що ми вже в бюджеті 2017 року передбачили кошти на те, щоб
реалізувати, щоб сформувати на області два проекти по грінрейсах. Це не буде стосуватися там дестинацій на півночі, це Кременецькі гори, і на півдні це Дністер. Чиновники зазначають, туризм є однією із пріоритетних галузей, яка сприяє не лише популяризації краю, але також є і бюджету наповнюючою. Якщо туризм буде сприйнятий спільнотою як важливий сектор економіки, це буде не просто строчка в законі і на словах. Туризм – це добре. Туризм – це для багатьох країн бюджетообразуючий, особливо для ще розвиваючихся країн, це бюджетообразуючий сектор економіки. І він складає близько 10% від внутрішнього валового продукту. Близько кожної 11 людини працюють зайняті в сфері туризму. Це 30% від всього експорту послуг в деяких країнах. Додамо, у регіональному туристичному форумі взяли участь понад 70 учасників. Це представники громадських організацій, туристичних фірм, органів місцевого самоврядування та об'єднаних територіальних громад. Анни сьогодні приймають вітання з іменинами, а архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці – з нагоди храмового празника. 22 грудня християни відзначають День Святої Анни. Його встановлення пов'язане з непорочним зачаттям праведною Анною, доньки Марії, матері Ісуса Христа. У Тернополі у цей день також відзначають храмовий праздник архікатедрального собору Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Ми сьогодні відзначаємо і дякуємо Богові, 5-та річниця утворення Тернопільської митрополії. Я хочу вам всім отці подякувати. Я хочу привітати всіх отців нашої архієпархії, її коло 300. Я хочу привітати монахів і монахинь. Я хочу привітати всіх вас, дорогі браття і сестри. Я хотів сьогоднішній день витерти ваші сльози, зігріти ваші серця, просити Боже благословення для вас, для ваших дітей і для всього українського народу. Архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці є не тільки важливим храмом для греко-католиків, він є однією із візитівок Тернополя. Катедра є не лише центральним храмом в нашому місті, він є насправді центром культури, центром духовності. Дуже багато заходів роблять саме для Тернополя тернопільські священники. Це і допомога сиротам, допомога бідним, це допомога учасникам АТО. За це велике слово вдячності в першу чергу цю настоятелю цього аресту, всім священникам катедри. Також хочу подякувати владиці Василю Симоніку за його молитви, за його мудрі поради, за його благословіння, за його допомогу в духовному відродженні нашого міста і нашого краю. Зарваниця входить у двадцятку найбільших духовних марійських центрів Європи. А цьогоріч 16 представників цих святинь перебували на Тернопільщині. Власне, за допомогу у проведенні такої зустрічі архієпископ Василій Семенюк подякував всім доброчинцям і саме у День Святої Анни вручив благословенні грамоти від Папи Римського Франциска. Це благословенна грамота від Папи Римського. Я думаю, що радше за все, що це не подяка за попередню таку добру доброчинну справу, пов'язану із церковною діяльністю, але я думаю, що це швидше за все, що таке натхнення на майбутнє, що треба добру справу завжди робити, і, як можливо, хтось і помітить це, але я думаю, що сьогодні це достатньо така символічно ці грамоти, я думаю, що важливо, щоб кожен із нас в такі святочні дні не забував, що треба робити добру справу для себе, для України, для своєї області, для свого міста. Після святкової архієрейської літургії відбувся чин освячення води. 25 грудня Україна солідарно зі всім світом святкуватиме католицьке Різдво. Так, з нагоди цього свята у Тернополі на театральному майдані, де вже розгорнулось файне зимове містечко, відбудеться чимало заходів. Деталі у сюжеті. Три дні з 25 по 27 грудня Тернопіль спільно з усім світом святкуватиме католицьке Різдво. Як розповів директор туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук, у нашому місті цьогоріч чи не вперше запланували таку насичену програму на католицьке Різдво. Є постанова нашого президента про святкування R500, оскільки наступного року і цього року якраз йдуть підготування до R500. Тому спільно з R500, спільно з католицькими церквами, спільно з
студентами, які навчаються у нас, які святкують іноземцями, які святкують 25-27 числа Різдво, ми вирішили організувати на нашому зимовому містечку дійства з колядками, з автентичними традиціями тих регіонів, звідки вони приїхали. R500 – це 500 років реформації, це об'єднання всіх протестантських і інших християнських течій. Вони спільно об'єднуються і виходять одною спільною силою і будуть прославляти Бога і радіти народженню Христа. Також в рамках святкування 27 грудня на театральному майдані відбудеться концерт польського народного колективу з міста Ниса. Вони колядуватимуть, співатимуть та розважатимуть гостей заходу. Три дня в нашому місті плануються досить гарні святкування, будуть частування, будуть працювати всі локації. Надіємося, буде гарна погода з від'ємною температурою, буде працювати наша ковзанка, яка також стоїть в перший раз у нас на театральному майдані. Тому, думаю, має бути весело і гарно. В рамках свята організатори також запланували безкоштовне частування різноманітними різдвяними смаколиками та напоями. Для цього будуть поставлені чани, буде спеціально відведена локація, оскільки, як зазвичай, на Різдво всіх нужденних, звичайно, безкоштовно причащають. Завітати на святкування католицького Різдва у файне зимове містечко запрошують усіх охочих. Аби діти з особливими потребами не відчували себе обмеженими та відділеними від світу, для них традиційно щороку проводять обласний фестиваль творчості «Повір у себе». Сьогодні це свято відбулось вже в 22-й раз. Щороку для дітей з особливими потребами області готують яскраве творче свято «Повір у себе». На ньому діти мають можливість проявити себе, показати свої таланти, завести нові знайомства та просто весело і корисно провести час. 12-річний Дмитро Яворський навчається у Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі. Пригадує, раніше на такий фестиваль приходив лише як глядач. Однак цьогоріч хлопчик з допомогою своєї вчительки музики підготував пісню, яку заспіває зі сцени. А поки разом з нами вирішив провести репетицію. Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмарі, хмарі розові? Що на нашій Україні цінова надія? Доки в нас цвіте калина, сонце днем світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми в полі, не розділять Україну вороги ніколи. Окрім захоплення музикою, хлопчик має ще чимало талантів. Він доволі активний, любить навчатися, займається бісероплетінням. І це захоплення вважає своїм бізнесом. Я навчаюсь, я люблю грати на комп'ютері, я маю бізнес і плету браслети. Скільки коштує твої браслети? Двойні по 30, а такі одиночні по 20. Загалом у фестивалі «Повір у себе» взяли участь близько 400 дітей зі всієї області. Організатори заходу підготували для них чимало цікавинок, які не залишили байдужими нікого. В рамках фестивалю проходять виставки творчих робіт, проходять майстер-класи, дітям запропонована фотосесія. Також в рамках фестивалю для дітей буде запропонована казка. Сніговик повертається, діти зможуть переглянути казочку і отримати солодкі подарунки. Всі діти отримають солодкі подарунки і окремі подарунки ми підготували за виставки творчих робіт. Відбувся фестиваль «Повір у себе» у Тернопільському національному економічному університеті. В обласному центрі еколого-натуралістичної творчості проводять передноворічну акцію. Закликають тернополян збирати обгортки з цукерок і приносити їх або в екоцентр, або у бібліотеку номер 4 для дорослих, що на бульварі Данила Галицького, 6. Завжди Миколай приносить дуже багато цукерок. І всі ті папірці, обгортки тоді валяються по місті. Ми організували, зовуємо такий клич – чисте місто, щоб наше місто було чисте, а де і в селі, щоб збирали цукерки в папірці. Цукеркові фантики майстри екоцентру використовують для створення новорічних прикрас. Складаємо на ті папірці в вигляді такої гармошки, діти складають, а я голкою прошиваю. І так нанизуємо, і якщо великі папірці, то виходять такі великі кулі, бачите? І їх вішаємо на ялинку. А якщо маленькі папірці з льодяників, то нанизуємо на нитку і виходить у нас гірлянд. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з НТБ і дізнаєтесь ще чимало цікавого.